Керівники поліції охорони України залишилися задоволеними результатами. Вважають, що всі учасники без винятку показали високий рівень підготовки. Приїхавши в свої підрозділи, ви будете прикладом для своїх колег виконання своїх професійних обов'язків. Я маю надію, що і спілкування одним з одним також принесе вам користь в плані підвищення ефективності вашої роботи. Змагання тривали 2 дні та складалися із 2 частин. Перша – це фігурне водіння автівки, друга – контраварійне. Контраварійне там є зміняємо маршрут, скажімо так. Тобто там є, встановлюється, або світофор, або ставиться регулювальник, і спортсмен під'їжджає к определеному місту, отримує команду, куди їхати. Тобто це вже якби, така ситуація моделірується, яка може бути на дорозі. Перемогли у змаганнях охоронці з Черкаської області. Вони не приховували радощів та пообіцяли передавати досвід молодшим колегам і тримати марку і надалі. Звісно, що хлопці будуть передавати свій набутий опит, як ти казав, молодому поколінню, але є порох в пороховницях, то хлопці будуть показувати, поки, думаю, ще є, нема пределу совершенства, будуть готуватись до, як ти казав, показувати кращі результати. Одеські ж охоронці також показали гарний результат. 3-є місце серед 28 команд. Дякую. Спасибо. Дякую. Українському народу. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти».